Je tu ďalšia série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole čísla 1. Rok. Rík. Rok. Rík. Tri študenti. Traja študenti. Čtyri mašiny. Čtyri auta. Čtyri. Čtyri. Три студентки. Чотири студентки. Чотири студенти і чотири студентки. Чотири студенти і чотири студентки. Дві студентки. Один рік, два роки, три роки, чотири роки. Один рік, два роки, три роки, чотири роки. Мої дві сестри. Одна студентка, дві студентки, три студентки. Одна студентка. Dve študentky, tri študentky. Piete. Tri. A? I. Kto? Dobre. Tri roky. Dva bratia. Брати. Перфектно.